на початок 2014 року загальний обсяг зовнішнього боргу Україні складав 73,1 мільярда доларів США. Це те, що ми прийняли країну практично два роки тому. Станом на 1 вересня поточного року державний та гарантований борг складає 70,5 мільярда доларів США. Це відповідь на питання, чи збільшуються зовнішні борги. Не дивлячись на те, що ми отримуємо фінансову допомогу від наших західних партнерів, що ми отримуємо додаткові фінансові ресурси, ми ще й при цьому погашаємо борги і зменшуємо загальну суму державного і гарантованого боргу. Ще раз нагадаю цифри, тобто починали ми два роки тому з цифри 73 мільярда доларів США, сьогодні це 70,5 мільярда доларів США. Протягом останніх півроку, як ви добре знаєте, урядова команда на чолі з Наталкою Яресько займалася питанням реструктуризації та списання зовнішніх боргів. І ми вітаємо український парламент з тим, що вони конституційною більшістю підтримали закон про реструктуризацію зовнішніх боргів України, в тому числі підтримали ті умови, на яких такий борг був реструктуризований і списаний. Ми поставили декілька завдань, і основне було завдання – це, звичайно, як справитися з 15 мільярдами доларів боргів, які нам треба виплачувати протягом найближчих 4 років, але на яких у нас просто фізично немає коштів. Перша ціль була поставлена – це списання близько до 4 мільярдів доларів загальних боргів перед нашими зовнішніми кредиторами. І перша частина цього завдання вже виконана. І так всі кредитори України, більшістю, яка складає більше 75% від голосів в комітеті кредиторів, прийняли рішення щодо списання боргів Україні на загальний обсяг 3 мільярда доларів США та відповідну реструктуризацію боргів на загальну суму ще 8,5 мільярдів доларів США. Таким чином, в найближчих 4 роки ми не будемо виплачувати тілу кредиту, і ми досягли того, щоб списати 3 мільярда американських доларів як борги, які треба було платити, але ми їх платити не будемо. Тепер далі у нас на порядку денному іде подальша реструктуризація. Хочу також нагадати, що ми реструктуризували борги двох державних банків, а реструктуризація боргів двох державних банків – це додаткова фінансова і банківська стабільність в українському банківському секторі. І загалом євробонди Ощадбанку та Ексімбанку реструктуризовані на суму 2,8 мільярда доларів. Тобто це означає, що ці банки мають додатковий фінансовий ресурс, це означає, що ці банки будуть мати набагато більш сильну фінансову стійкість і стабільність, і це означає, що ці банки можуть кредитувати українську економіку і вільно обслуговувати українських вкладників. Далі у нас на порядку денному стоїть місто Київ, і ми вітаємо зусилля міста Києва. Хочу ще раз нагадати, що місто Київ також повинен провести свою реструктуризацію і списання частини боргів, і тут кредитори повинні усвідомити свою відповідальність по місту Києву. Укрзалізниця на 500 мільйонів доларів США, також реструктуризація боргів Укрзалізниці перед кредиторами. І в нас на порядку денному є Укравтодор, Укрмедпостач і конструкторське бюро Південне. Це ще загалом на 0,7 мільярда доларів США.